Динамо Хайда. Дірект починається вже зараз. Ну і відповідно динамівці в білому комплекті форми. Сьогодні спробує зробити першу перемогу. В чемпіонаті момент попереджена. Рятує Дірект. Перший шанс. Перша можливість після розіграшу. Там рикошет був. Андрій Науменко фолить ситуації. Андрій Науменко жорстко грає суперником. Доволі небезпечно. Зараз чемпіон України за лякного футболу Андрій Науменко зараз фолить. В цьому моменті підопічні Дара Макаєва в чорному комплекті форми сьогодні. Ну а Динамо КМДА в своїх класичних білих кольорах. Іван Грибанюк 3-2. Іван Грибанюк передачу віддає, тут не дає сертифікатися за м'яч. Юрій Правук намагався зараз зачепитися за м'яч, грати активно. Ну, Динамо КМДА ще без перемоги. Дуже потужний склад, якісний підбір виконався, але надається поки здобути результат. Іван Грибанюк тримає його в центрі. Науменко. Грає назад Олександр Руцький. Чемпіонаті світу приймав участь Руцький. Слава збірна України. Віце чемпіон світу. Вісімці. А це інша команда Європи. Збірна України також з сокою передача. І тут немає фолу. Максим Дядюнець з'являється. Сьогодні такий зимовий лук Максима Дядюнця. Шапка і ось рукавиці. Ну, такий Санта-Клаус в команді Динамо КМДА. Ну, динамці сьогодні важливо результат. Все інше другорядне, в якому образі, в будь-якому разі зараз Дірект намагається все-таки ось тримати високий темп. Ендар Макаєв, головний тренер команди, поруч з командою, як завжди, тут керує діями своїх підопічних. Ну і звичайно, що намагається, аби його команда діяла якомога яскравіше в цій ситуації. Передача зараз момент для Діректа з лівої, пробити можна. Відбувається. Відбувається в самому епізоді. Дар здалеку, Руцький. Ще одна можливість через центр. Ну і зараз можна пробити. Гарбанюк, ні, забиває. Правого краю. Вдалося зараз розіграти цей аут. Ох, власне. Динамо КМДА. Зараз робить все можливе, аби відзначитися цим голом. Ну і відповідно. Чи вдасться це зробити? Знаємо, це дуже скоро, то не менш. Зараз ситуація така, що Дірик більше обороняється, ніж атакує. Ну а динамиця наразі варто налагодити гру в завершальній старі з реалізацією. Вкрай необхідно. Ось чи вдасться це зробити? Це вже питання, відповідь на яке поки що знайти дуже важко і непросто, але тим не менш Динамо КМДА наразі дуже непогано і гостро діє в атаці. Єдине, що залишається голову ручки з лівої. Олександр зараз прострілював в моменті. Ну, тут залишається без змін по рахунку. Щоберяк з'являється в Діректа. Цілення швидкий виконавець Руслан Савенко. Майстер першої передачі назад. Так само зараз і грає Руслан в цьому епізоді. Ну і відповідно Дірект починає атаку з глибини поля. Поліщук. З'являється Андрій. Ну, по суті, тут нова п'ятірка Ульдара Макаєва. Глибина складу сьогодні дуже непогана. Декілька ігрових п'ятірок є в розпорядженні Олера Кубка УЄФА свого часу. Це Ульдар Макаєв. Ну, в футзалі здобув цей трофей. Ну, а наразі Дірект продовжує атакувати. Чебаряк з лівої стріляє в дальній кут. І цей постріл лише поряд спроводжує Максим
Дядь Юнайтс, голкіпер Динамо КМД. Ну, сьогодні така жовта пов'язка у Максима на руці. Ну, напевно, капітан, так, саме воротар сьогодні. Ну, є кадрові втрати у динамівців. Немає Руслана Нефталіва, немає Андрія Потапова. Ось провідних гравців Соки. Ну, вони сьогодні, на жаль, відсутні. Ну, але є Сергій Романовський, Андрій Науменко. І, звичайно, що ось з такими майстрами може збувати серйозний результат. Науменко грає ліворуч. Мановський. Зараз план. Передача на Святошта. Поліщук злівої забиває. Забиває Андрій Поліщук і Дірект виходить вперед. Точна передача і дається зараз. Він знає, з цим голом. Ось так справа. Андрій Поліщук вже на 6-й хвилині відкриває рахунок в матчі. Ну і зараз дамок у Юрій Правук. Його можливість. Його нагода зараз, щоб оформити цей гол. Це Дядюнець. Ну і відповідно зараз вже бачимо, що Дірект на повній полі суперника грає дуже активно. Ну і звертався помилкою суперника, давши неточну передачу назад. Андрій Поліщук цю нагоду використав на 100%. Хутовий справа краю. Дача. Пробити тут не вдається. Якісно, ну. Знову-таки. Це боковий, передача до удару. Зараз справа не дійшла. З лівої і Дядюнець відбивається. Максим Дядюнець зараз рятує свою команду. Юрій Правук. Безпечно, у русський, ставий корпус. Ось зараз Олександр. Андрій Науменко. Контроль м'яча від Динамо КМД. Ну, тут знову Діректа було декілька шансів. Забитого Дядюнець. Останнім рубежі рятував свою команду у русський. Іван Гребенюк забирає в нього м'яч. Тут намагається через прес грати динаміс одразу при втраті м'яча. О, власне, кадрових втрат сьогодні вистачає. Одна макавендана, навіть немає. Ну, да, Фотклзна відсутній він сьогодні. Ну і тут це з'являється вже Антон Антоненко під номером 5. Забуваємо, що в травні наступного року збірна України з Соке зіграє на чемпіонат Європи. Ну а в грудні 24-го буде грати чемпіонат світу в Омані. Ну і відповідно переможець чемпіонату Сокерболу стане базовою командою для головної команди країни. Але переконаний, що в кожній з команд можна буде знайти виконавців для головної команди нашої країни. Антоненко з'явився, ну і тут руський сфолив цю ситуацію. Так вийшов Антоненко, поки що не бачив. Справи удар здалеку. Юрій Бравук допомагає команді суперника. Лише в нього м'яч. За боковою. Грати можна. Боротьбу. Ця передача. Ну, Дірект скористався помилкою суперника. Ну і відповідно цей момент використав Андрій Поліщук. Певно, пробивши повз голкіпера. Ну а так, по суті, ось удари з далекої дистанції. Лише у виконанні допічних Дар Макаєва. Дядюнець грає впевнено. Антоненко
Фрамфахов и нарушение правил. Жорстко заразіграно Антуанко. Дісталося на цьому епізоді. Прокинув. Мало до жовтої картки зараз в цьому епізоді. Антуанко. Русський. Ще далі. Ну, тут все-таки не всі основні гравці сьогодні на МКМДА, але не менше і без них вдається показувати змістовну гру. Ну, а от простріл на дальню стігу Андрій Науменко. Ну як же так? Як же так? Один з ветеранів Сокеро. Андрій Науменко не пробиває. Ну, років 20 назад точно би м'яч би вже був у воротах. Ну, зараз, звичайно, що далеко не юний цей виконавець, але наддосвідчений. Тут трошки не побачив цієї передачі. В будь-якому разі нагода була чудова, і там був сам на стійці. Можна було зараз робити вже рахунок 1-1. Русський. Далі воруч. Тонко, технічно. Олександр Русський. Ще буде продовження. І вперед одразу. Немає фолу. Немає порушення правил. Зараз момент вже буде 1-1. Удар! Гінець відбиває цей постріл. Супер шанс зараз був. Дірек та ще одна нагода. Порожні ворота. Здається, відбитися в цьому епізоді. Савенко. Центр. Одразу вперед. Тут передача не проходить. Науменко. За боковою м'яч виходить за межі поля. В цьому моменті, ну, вже у нас 15 хвилин позаду. Динамиці сьогодні зі збором є певні проблеми. 2-2 може бути атака. Науменко. Блокує зараз цю комбінацію суперника, ну і відповідно нагода втрачена. Романовський. Луцький. Контроль м'яча зараз. Ну а тут далі справа не пішла в цьому моменті. Ну, Дірик свій шанс зумів. Зумів знайти і, по суті, ось цей гол наразі є вирішальним. Прихоплені є. Науменко Антуанко, ну, надається зараз на тандему називати атаку на проти суперника. Антуанко з лівої вирішив пробити, ну, заробляє аут лівого краю. За боковою Антуанко. Через центр. Спробувати зіграти. Динамо КМДА на повні поля суперника грає надзвичайно активно. Потребують цього голу, потребують зараз забитого м'яча, але поки не вдається навіть і момент свого знайти. Науменко вирішив обіграти. Не вдалося зараз в моменті. Дюнець. Скидка. Контроль м'яча від
Динамо КМ, да, но тут завершився втратою. Ну, сьогодні незвично ось такий склад бачити. Динамівці все-таки, звичайно, декілька ігрових четвірок, майже три було в деяких поєдинках, але сьогодні лише три виконавці у резерві. Антонко. Через Романовського вирішив обіграти, Александр Руський. Который м'яча непогано від Динамо КМ, да. Все-таки по рахунку все залишається без змін. Доско. Ось це буде жовта картка. В меншості залишається Дірект, ну і відповідно зараз є шанс у Динамо КМ, да, все-таки. Спробувати спеціальну більшість реалізувати Динамо КМ, да, ну є хвилин для цього. Тонко. Дар. Романовський не забуває. Не забуває Сергій Романовський цій ситуації. Чудова можливість була. Савенко. Значна швидкість. Надійно грає. Дунець. Ангебенюк. Романовський. Удача зараз. Надається проштовхнути м'яч у ворота. Така нагода. Савкови. Залишається у Діректа Андрій Поліщук. Автор одного голу з цього поєдинку. Ну і цей м'яч. Ога, пішла Макаєва виховати за мінімального рахунку. Ну і Даун вимагає дуже швидкості своєї команди. Лівим краєм Новський. Саме Поруцький. Розстріл. Іван Грабенюк зараз влучає. Влучає в сітку з зовнішнього боку Іван. Ну тут ніякось соціальну більшість реалізувати не вдається. Динамо. Назад! Назад! Півтори хвилини. Ну і вже в повному складі грають команди. Дві хвилини не використав динамівці для того, аби оформити цей гол. Зберяг на перехопленні. Поліщук, Савенко, вруває Руслан. І повз ворота. Неточний удар від 75-го номера Діректа. В цьому моменті, ну, власне, Дірект в першому таймі має мені шанс, аби виграти за мінімальну рахунку. Удар! Заблокований. Цей постріл. Порушення правил. Юрій Правук. Помиляється передача Іван Грабанюк. Не вдається вам пробити зараз від удар. Романовський. Ну, ще зараз. Готовий. Ай, заробити. Його! Його! Уцький. Пробити. Передача і... над воротами Романовський. Черговий шанс Сергія Лані. Рахунок залишається без змін. Ти можеш
можна. І що, Руський пробуває. Гарамувати справжня. Олександра Руського. Все залишається без змін. Цьому поєдинку. Компенсований час. Навиком, да. Продовжує атакувати. Простріл. Для Мудаць та поля. Але не вдається зараз лавити. Ну, власне, довкола нам ще приграють команди. Надюнець, ліворуч, Науменко. 1-1, не пішов зараз в обіграш. Русський. Технічно. Воно точно. Подача на вихід, Юрій Правук не влучає. Який шанс у Юрія зараз, але ні. Рахунок залишається 1-0. Дірект виграє перший тайм.
вітаємо. Матчу Динамо Канада. Дірек, власне, перший на матчу дуже швидко завершилась. По суті, рівна гра була. Ну, а у Діректа, власне, краща реалізація. Ну, і у Діректа також був бич момент на останній хвилині. Шанс Юрія Правука забити. Обіграв голкіпер, але вийшов у ворота. Динамо КМДА сьогодні Романовський на перших ролях. Три моменти було у Сергія, три шанси, але залишається без змін. Ну і зараз є тайм. Динамо КМДА час роботи готувати гру. Спробуємо здобути першу перемогу в першому полі. Але що вдасться зробити? Пішов боку команда Дмитра Макаєва. Навіть без Ярослава Зворотнього, але показує змістовну гру. Ну і, відповідно, виграє за мінімальну рахунку. Науменко через центр. Дає зараз дістатися до м'яча в цьому епізоді. Ну і знову таки. Ярослав, вдача, Дідюнець. Спокійно забирає м'яч у руки. Максим в цьому епізоді. Певно грає на виході. Контроль м'яча. Контроль м'яча від Діректа в першому таймі. На високому рівні. І, відповідно, нам у КМДА мало що виходило в атаці на чужій половині поля. До бокової, а ось право краю. Романовський. Буде обводити за бокової. Ну, власне, нагадую, що наступного року збірна України СОК зіграє чемпіонат Європи в травні, а в грудні зіграє на чемпіонаті світу. Ну, переможець чемпіонату Сокербол стане базовою командою для головної команди нашої країни. Іван Грабанюк технічно. Романовський технічно прострілив в цьому моменті. Гол. Порушення правил. Фол цій ситуації. Тут Іван Грабанюк не правий, дуже багато бажання було зараз зіграти якісно в обороні. Повертався. Відіграв до останнього, але при цьому ще є сфолив. Кінець. Ресан Рос буде зіграти. Син починає атаку. Ну, але це таки особливо варіантів немає. Через центр. Вановський. Боротьбу цей пас. Іван Грабанюк бореться. Технічно. Руслан Савенко. Жорстко грає. Руслан Савенко. Фол і зараз все в моменті. Майстер першого фолу Руслан Савенко. Жорстко зіграв з своїм опонентом. Ну і Сандр Уруцький готується виконувати. Справа не звичайно, що буде пробувати. Потужний постріл по центру. Говорить, сильний удар, але точно в руки воротарю. Проходиться цей удар, тут всього нічого нестандартно зіграти не вдалося. Науменко. Центр. Дати можна. Рибанюк під праву, передача і гол. Вдається забити. 25-та хвилина. Динамо КМДА відзначається. Швидкий гол. Після перерви. 1-1.
зараз Буряк, Сендер. Грати можна, що починається спочатку нашого поєдинку. І вже Динамо КМДА продовжують грати в рахувальній манері. Науменко. Немає передачі, зараз фіксують фол. Арбітри. Олександр Руцький. Грає зараз на дійному самому епізоді. Поліщук. Дірик вже в своїй атаці. Контроль м'яча зараз від Дірика. Знов таки Андрій Поліщук, автор першого голу. Тут відкрили до повтор футболісти. За другою. Продовжується поєдинок. За Вуковою зараз. Олександр Руцький. І до повтору не дав першого результату. Команда Динамо КМДА. Відповідно 1-1. Передача з Тидоталасовим в центр поля. Але там не залишається Дірик. Та лівим краєм небезпечно. Пан Гребанюк. Технічно. І в цьому моменті. Як в цьому епізоді можна зіграти. І знов таки лівим краєм. Не фіксуй порушення правил. Боротьбу передача зараз. Іван Гребанюк, передача, треба вбити момент. І не вдається оформити цей гол. Яка нагода. Динамо КМДА зараз мала можливість. Динамо атакує другому таймі, дуже потужно. Близько свого другого голу, але залишається без змін. Науменко. Грає назад, Руцький. Центр. Боротьбу, бо передача пас не проходить. І відповідь могла бути. Іван Гребанюк, 2-2, Гребанюк. Пас Науменко. Пробиває і не забиває Андрій. Ну як же так? Андрій Науменко, його вболівальники
фанати 80-х зараз схопилися за голову. Як їх кумир зараз не забив. Ось так справи. Ось так можливістю Андрія Науменка була. Але ні. Правук. Дати можна. А і зараз Динамо дав атаці. Андрій Науменко. Руцький. Справа і не прибуває. Ось так можливість. Антоненко. Центр не зіграв. Тут зараз була Нагодова. І тут порушення правил. Юрій Правук. Юрій Правук. Дістався на цьому моменті. Знову таки. В атаці Дірект. Ну, власне, такий суперший момент був в центрі поля. Арбітр дозволяє грати, боротьба на угол. Своєму штрафному майданчику Андрій. Мав шансом забити. Передача на правий край. Андрій Науменко своє потилиці. Дістає це м'яч. Фол. Стандарт. Сьогодні боротьби дуже багато в цьому поєдинку. Кожен з команд хоче перемогти. Дірект дає перемогливі. Намкаєм, да, ось перша кола, все-таки також прагне завершити на мажорній ноті. Знаєте, вже в попередніх матчах мали перемагати, але там трошки не щастило. Наприкінці поєдинку пропускали вирішальні м'ячі, і у підсумку була нічия. Зараз простріл! Удар! Не влучає зараз. Антон Антоненко з льоту спіймався м'яч. Нагода була зараз, да. Динамо КМДА. Поки все без змін, поки все стабільно. 1-1. Команда обмінялася голами. Ну і власне 7 хвилин є до завершення поєдинку. Є стільки часу, щоб спробувати вироти цю перемогу, зробити максимальний результат. Чи вдасться ця команда? Грати важко. Дірік зараз просто через контроль м'яча свого голкіпера. Особливо нічого не вигадуючи. Боротьбу. Зараз момент і гол! Десь забите. Так, Дірект виходить вперед. Вдається зараз відзначитися. Ось так справа і точно підпоперечено. Два один буде пішня Равакаєва. Зараз виходять вперед. Дуже важливий м'яч, вдається оформити. Там окрем, да, в попередньому турі зіграло 2-2. А сьогодні також є така вірогідність і такий шанс. Цього треба врятуватися від поразки. Простріл, рикошет! Іван Гребенюк відкривався зараз. Далі, ну, не вдалося. За боковою. І в окраю. Простріл. Можливість. Динамо КМДА продовжують. Тисоте. Проти суперників. Продовжують атакувати. Головою. Гребенюк. Класний м'яч. Фантастика. Головою зараз. За хвилину буквально.
забиває Іван після пропущеного голу своєї команди. Ревенюк зараз дуже важливий гол забиває для своєї команди. Чебиряк, до нього Андрій Науменко, ну, вдвічі старший від свого опонента Андрій. Ну, зараз була можливість удар з льоту, яка нагода, супер шанс зараз у Діректа був, аби знову таки вийти вперед, але не вдалося поряд з цим завданням, цією задачею. Рукою Чебиряк. Стандарт, да. Динамо ХМ, да. Декілька хвилин до завершення. 2-2. 2-2. Улюблений рахунок команди Динамо ХМ, да, в цьому чемпіонаті. Ну тут таке ніч сьогодні не влаштовує динамівців. Точно. Науменко грає назад, Уруцький. Попереду там варіанти з Романовським, з Іваном Кравником. Меч не вийшов за межі поля ситуації. Центр, зараз 1-1, і Юнець відбиває, власна гра, сила, боровся зараз цим ударом, голкіпер, Динамо ХМ, да, Романовський, передача не проходить, динамиці, свої атаці, свої комбінації, намагаються все-таки команди здобути максимум, це також варто відзначити велике бажання сьогодні перемогти у обох команд. Романовський з правого краю. Постріл. Ще одна можливість. Потужний удар низом. Відбувається Дірект. Непогано. Задача зараз Савенко. Не забиває Руслан Савенко. Сука, блядь! Від нього забитих м'ячів вболівальники не чекають. Руслан Савенко влучає в стійку зараз. Супер момент у Діректа, супер шанс. Ну але там таки завершальній стадії опинився не той гравець, що мав би бути. Руслан Савенко марнує чудову нагоду. Знову таки через центр пробиває здалеку Юнець. Відбиває. Відбувається удар, зараз вмикається Дірект, намагається ударно провести в ці хвилини. Ударно провести останні хвилини матчу, першого кола, удар не точний в цьому епізоді, ну, велика вірогідність того, що команди за рівного рахунку йдуть на відпочинок. Центр. Старий корпус Чебиряк помиляється передачею. Ух, тут. Зараз 2-1. Поліщук. Віддав пас на Юрія Правука. Ну, трошки спином вже ця передача. Ну, вже відворіт. Казують арбітри. Останні миттєвості матчу 2-2. Воювання чия. Результат. Сьогодні команда може здобути по одному балу. Романовський. Далі. Боротьбу. Ця передача. От
це за бокової сторони. Грають команди. Рабанюк. Це двох. Порушення правил. Руслан Савенко. Жорстко грає ситуації. Так, штовхає в спину. Ну і нам КМДА заробляють право на стандарт. Андрій Науменко. Треба виконувати. Передача. Пробити вже стадається в момент. І над воротами. Дам'яч. Яка можливість. Був шанс зараз вирвати перемогу, але ні. Залишається без кінча Боряк. Поліщук вперед. Під удар і вдається пробити. Сандро Руський по флангу. Яка можливість. Тут зараз намагалися і пенальті. Розсід Діректа, ну, пенальті немає. Поліщук, боротьба. Щебаряк і заблокований цей постріл. Тим часом пошкодження. Пошкодження зазнає Олександр Хруцький. Задній толчок в спину при ударі. Посмотрите, пожалуйста. Сейчас я посмотрю. Сейчас я посмотрю. Станем витєвості шоу матчу. І зараз залишається у Динамо КМДА. Ну і Максим Тидунець. Боротьбу перед цей паста. Нікого немає. Ну і власне. Іван Чия 2-2. Цей матч вже 4 хвилини. Переграли команди в другому таймі. Савенко через сетер. І зараз передача. Щебиряк. Небезпечно простріл. І не вдається пробити. Не вдається відзначитися. Зараз в моменті 2-2 у підсумку. Thank you.